Вітаю, друзі! Нідерланди працюють разом з Данією та іншими країнами, щоб Україна змогла отримати якомога більше винищувачів F-16. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте. Зазначено, що Україна отримає не менше 24 винищувачів, а можливо навіть і більше. Наразі триває процес передачі цих літаків, і Рюте підкреслив, що є певний прогрес і робота йде за графіком. А згідно з інформацією ЗМІ, Україна може отримати перші винищувачі вже влітку 2024 року. Міністр оборони Литви вважає, що їх можна очікувати вже в Україні в червні. Ну а крім того, за даними видання, українська влада розраховує, що до кінця фінансового року у США, а це вересень, для пілотів на винищувачах будуть підготовлені 12 українських пілотів. Раніше Міноборони України заявляло, що усі необхідні рішення щодо отримання літаків F-16 вже ухвалені і процес рухається за планом. Ну а далі давайте з вами поговоримо, яку найбільшу помилку зробив Путін. Державний секретар США Ентоні Блінкен виступив на Мюнхенській конференції з безпеки, де він назвав рішення російського президента Путіна розпочати війну в Україні абсолютним стратегічним дном. Він підкреслив, що ця агресія, вона прискорила те, чого насправді Путін не хотів. За словами Блінкена, Росія стала слабшою військово, економічно та дипломатично, ну а Європа позбулася енергетичної залежності від Росії протягом 2 років. Також він відзначив, що українці стали більш об'єднаними, в тому числі проти Росії, що було просто непередбачуваним результатом для РФ. Блінкен зауважив, що дії Путіна посилили НАТО, хоча сам Путін прагнув протилежного. Він вказав на те, що наразі НАТО стало сильнішим та більшим, а це є наслідком дії Росії, які прискорюють те, чого Росія хотіла запобігти. Держсекретар закликав зберегти солідарність з Україною та допомагати їй у подоланні російської агресії. Він висловив рішучість деяких країн зробити 2 речі – по-перше, це переконатися, що Україна отримає необхідну підтримку для подолання агресії і допомогти Україні зростати в майбутньому. А це стосується різних сфер, як військових, економічних, так і демократичних. Блінкен підкреслив, що це є найбільшим таким докором для Путіна та всіх, хто прагне послаблення України. Ну і на завершення він нагадав, що за даними ЗМІ, Росія могла витратити до 200 мільярдів доларів на війну в Україні, а агресія їй коштувала в 1,3 трильйона доларів, не отриманих від очікуваного економічного зростання до 2026 року. Я вам дуже дякую за перегляд, обов'язково підписуйся, до зустрічі.